цих коробках медичні засоби для військових, що перебувають у найгарячіших точках. Цей надважливий вантаж зібрали представники громадської організації «Ініціативний Покровськ» разом із молодіжною радою. Її голова Олександр Нестеренко займається такою допомогою із перших днів повномасштабного вторгнення. І каже, нині така підтримка захисникам потрібна як ніколи. Саме це перев'язочні матеріали, обезболюючі, кровозамінники і тому подібне, все, що потрібне для шпиталів та для медрот певних підрозділів. Ми розуміємо те, що цей вантаж може врятувати десятки або сотні життів наших військових, які зараз знаходяться в шпиталях та в польових умовах, де потрібні ці медикаменти. Контакти та сам процес вже давно налагоджені. Співпрацюють із багатьма організаціями та активними небайдужими мешканцями з усієї України. Ну, все це відбувається завдяки благодійним фондам, завдяки волонтерським групам, які знаходять людей, які донатять, які збирають ліки, які збирають всі ці речі. До цього навіть долучаються українці, які знаходяться наразі за кордоном. Буквально кожні три дні Андрій разом з Олександром передають допомогу у вигляді продуктів харчування, маскувальних сіток, генераторів, амуніції та інших корисних речей прямо на передову у напрямку Авдіївки, Вугледара та Краматорська. Наша задача – це отримати, забрати з певної точки, привезти в Покровськ, перефасувати. А потім швиденько у руки військовим. Такою діяльністю переважно займаються у вільний час, який для такої справи знаходять завжди. Нас тут небагато, але ми працюємо злагоджено, оперативно. А ми молодь – це майбутнє нашої громади, і залишитись осторонь ми не можемо. Цього разу вантаж попрямував на Ізюмський напрямок. Там медикаменти, зібрані активною молоддю Покровська, особисто передали військовим. А наші хлопці та дівчата вже формують наступну партію, бо розуміють, що кожного дня працюють на спільну перемогу.